В Одесі затримали 40-річного жителя Донецької області, який напав на місцевого. Інцидент стався у безлюдному провулку, коли потерпілий повертався додому. Нападник його побив, зламав носа та відібрав сумку, у якій був телефон, інструменти та 6 тисяч гривень готівкою. Під час обшуку квартири, у якій проживав злочинець, поліцейські знайшли речі. А ось телефон зловмисник встиг здати в ломбард. Відомо також, що для жителя Донеччини це вже не перший подібний злочин. Одеські слідчі оголосили чоловіку підозру в розбійному нападі і на час досудового розслідування помістили його до слідчого ізолятора. Фігуранту загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.